В ефірі інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. 5 кандидатів виборюватимуть право на отримання звання «Почесний громадянин міста Хмельницького». Про це повідомила заступник міського голови Галина Мельник. За її словами, хмельничани самі обиратимуть володаря титулу. Віддати свій голос за одного з кандидатів можна до 7 липня поточного року, включно за телефоном 70-23-19. Кандидатом на присвоєння звання «Почесний громадянин міста Хмельницького» стали Михайло Андрійчук, графік, живописець, монумент. Медаліст, заслужений художник України, Юхим Нетяга, майор запасу, льотчик, Олександр Лисюк, голова наглядової ради, заслужений працівник промисловості України, Володимир Смотритель, народний артист України, Сергій Ясюнін, заслужений працівник культури України, кандидат історичних наук, історик-краєзнавець, дослідник історії міста Хмельницького. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернелевська, на автодорозі Стрий-Знам'янка виявлено 2 водіїв, що керували автомобілем у стані алкогольного сп'яніння, та ще 2 виявлено у Хмельницькому. Сталося 2 дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими. На службу 102 надійшов 51 виклик. За словами Людмили Чернелевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 31 випадку порушень правил дорожнього руху. Обмежать рух транспорту на вулиці Степана Бандери та припинять рух тролейбусів з 9 по 16 червня. Про це повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, це пов'язано із заміною ділянки водогону. Також у зв'язку з будівельно-монтажними роботами не буде холодної води на вулиці Степана Бандери від Зарічанської до проспекту Миру 10 червня з 10:00 по 20:00. Завтра розпочинається 21-й міжнародний фестиваль моновистав «Відлуння» у Хмельницькому. Про це повідомив директор фестивалю Володимир Смотритель. За його словами, цього разу моновистави продемонструють представники 7 країн світу. Гратимуть комедії, трагедію, драму. З 8 по 12 червня на базі Хмельницького міського монотеатру «Кут» відбудеться 21-й міжнародний фестиваль моновистав «Відлуння». Завітають країни, такі як Вірменія, Казахстан, Ізраїль, Литва, звичайно ж, Україна, і запропонують своє унікальне мономистецтво. Цінним цього фестивалю є те, що протягом тижня будуть відбуватися вистави по 2 в день, розпочинається з однієї, і протягом тижня хмельничани побачать 9 різножанрових монодрам. Це була остання інформація цього випуску. Дивіться більше на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось!